фейки про вимкнення електроенергії. Чому суперечки в соцмережах про відсутність світла вигідні Російській Федерації та як не вестися на маніпуляції? Найголовніша мета таких фейків, щоб якась відбувалася ворожнеча, роздратування. На Прикарпатті відкрили шелтер для жінок, які зазнали насильства під час війни. Завдання наше – їм допомогти відновитись. На Івано-Франківщині переселенці з порушенням зору зліпили 1000 вареників для українських військових. Хлопці наші відчують трошки тепла домашнього в таких умовах. Після масових аварійних відключень електроенергії, спричинених російськими ракетними ударами, у соціальних мережах з'явилися численні фейки та маніпуляції, а в коментарях під дописами активізувалися російські боти. До прикладу, загальнодоступна Facebook-група «Комуналка ІВ», у якій є понад 53 тисячі учасників. У цій спільноті обговорюють житлово-комунальні проблеми у Івано-Франківську. Щодня тут з'являються дописи обурених через відключення електроенергії жителів міста, а також маніпулятивні і фейкові публікації від сумнівних користувачів, профілі яких здебільшого не заповнені або закриті. В тих, хто мають світло напряму від ТЕС нашої, ще ні разу світло не виключалося. Розбомблений Львів, Запоріжжя та Дніпро працює майже весь час, а тут обломок впав від праці ППО і вже почалося. А бурштинська станція молотить на повну потужність і жене світло на експорт. Треба затребувати в обленерго, які підприємства споживають найбільше електрики. Вони мегавати за день викачують, а прості люди страждають. Найімовірніше, такі меседжі – це робота російських ботоферм. Складова частина інформаційної війни країни-агресора, каже доцентка кафедри журналістики Прикарпатського університету Соломія Хороб. Найголовніша мета таких фейків, такої маніпуляції – це в тому, щоб якось розкачати наше суспільство, для того, щоб ввести в нас дуже якийсь такий стан неконтрольованих емоцій, зрештою, щоб якась відбувалася ворожнеча, роздратування, тому що в такому стані людям дуже легко пропхати певні тези, так, які дуже корисні, які дуже потрібні для там російської пропаганди. Впізнати російських ботів серед користувачів соціальних мереж нескладно, каже аналітик руху «Чесно» Михайло Джугола. Відсутність або незначна кількість фотографій і дописів, незаповнений профіль та відносно нещодавня дата його створення. За такими ознаками можна визначити ботів. Чимало із них прикривають свої сторінки патріотичною символікою, а будь-яких згадок міста, про яке користувач поширює фейки, у його профілі немає. Ну, найпростіше подивитися, наприклад, чи ходила ця людина в Франківську в центр на каву, або гуляла біля озера, чи була в парку. Мали би бути якісь фотографії. Варто зрозуміти, що ворог дуже активно працює в цьому напрямку, і він в цьому напрямку працює ще з початку 10-х років, відколи активніше почали розвиватися соціальні мережі. Велику кількість ботів можна побачити і в коментарях під дописами на сторінці міського голови Івано-Франківська Руслана Марцінківа. Про це, до слова, говорить і сам міський голова. Він закликав людей не вестися на провокації і довіряти українським енергетикам. Не ведимося на фейки, тому що сьогодні величезна кількість ботів, які вкидають інформацію, хочуть поділити українців. Також я би хотів попросити не панікувати з приводу вимкнення електроенергії. Енергетики працюють цілодобово. Про фейки і маніпуляції щодо вимкнень електроенергії попереджав Центр протидії дезінформації при РНБО. Зокрема, за даними центру, ворог поширює дезінформацію про експорт світла з України у Європу, а також закликає виходити на мітинги проти вимкнення електроенергії. РФ намагається ввести в оману українців і відвернути увагу суспільства від єдиної причини відключення електроенергії – ракетних атак по енергооб'єктах України. Щоб не вестися на меседжі російської пропаганди і не скеровувати свою агресію у соцмережах на інших людей, енергетиків чи представників влади, людям потрібно пам'ятати, хто і за що у нашій країні відповідає, говорить аналітик руху «Чесно» Михайло Джугола. А насамперед каже, не забувати, що винні у наших проблемах з електроенергією російські окупанти. Аналітик закликає довіряти тільки офіційним джерелам інформації та перевіреним виданням. Дуже багато людей не дбає про свою інформаційну безпеку, і джерелом інформації для них є неофіційний сайт або офіційна сторінка «Укренерго» чи місцевої влади. А джерелом інформації є стрейна, яка написала в Viber, або ще гірше сусід, який точно щось знає, і ви того сусіда ніколи в житті не бачили в обличчя, але якщо він написав в Viber, то точно так є.
Суперечками, дописами і скаргами людей у соціальних мережах про труднощі зі світлом користується ворог. Окрім фізичної агресії та атак на інфраструктуру нашої країни, росіяни ведуть інформаційну війну. Тому до соціальних мереж варто ставитися відповідально і говорити мовою фактів, а не емоцій, розповідає доцентка кафедри журналістики Прикарпатського університету Соломія Хороб. Велика проблема є в тому, що за останніми дослідженнями, звідки читають, звідки беруть інформацію українці, лідирують власне різні соціальні мережі, зокрема телеграм-канали, вайбер. Яка найбільша з цим проблема в тому, що вони є анонімними дуже часто, і ми просто уявлення не маємо, яку хто нам подає цю інформацію. Серед цього потоку інформації можуть бути дуже багато, по-перше, неперевірених новин, тому що просто банально не вистачає часу перевірити їх. А ще й в декількох джерелах. А по-друге, ми не можемо не побачити, як можуть проскочити крізь різні новини, якісь маніпулятивні. Василь Скрипка, Андрій Шостакевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Попереджений, захищений. Акцію до Дня боротьби зі СНІДом під такою назвою провели сьогодні на площі Ринок в Івано-Франківську. Організували її представники благодійного фонду «Захід Шанс». Під час акції соціальні працівники та волонтери роздавали інформаційні матеріали на тему ВІЛ, надавали консультації та засоби профілактики, зокрема контрацептиви. Також охочі могли безкоштовно протестуватися швидкісними тестами та отримати консультацію від лікаря. В Україні та світі щорічно 1 грудня відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом. В Івано-Франківську такі акції проводять щорічно, аби висловити підтримку ВІЛ-інфікованим, а також перевірити стан свого здоров'я. Ми вже другий чи третій рік ми проводимо такі акції спільно з партнерами. Цього року і минулого року долучився Центр контролю профілактики хвороб. Ми спільно працюємо так. І ми проводимо тестування швидкими тестами, показуємо, як це зробити. Крім того, ми ще показуємо, розказуємо людям, соціальні працівники роздають буклети, ми навіть роздаємо засоби захисту, презервативи, те, що ми робимо у своїй повсякденній роботі з групами ризику. Шелтер для жінок, які постраждали від сексуального насилля та тортур під час воєнних дій, відкрили в Солотвинській громаді на Прикарпатті. Тут зможуть надати допомогу для 30 людей. Обрали місце для прихистку в одній із гірських громад Івано-Франківщини не випадково, каже керівниця проєкту «Поруч з тобою» Тетяна Іванова. Для нас дуже важливо, щоб це місце було максимально безпечним і тут всередині, і ззовні, щоб воно виглядало захищеною такою стіною вдалі від міста і від сирен і так далі, бо це також важливо. Всього цього тут немає. Цей будинок автономний, тут забезпечена робота генераторів, індивідуальне опалення і все решта. От. Це також для нас було дуже важливо, щоб жінки не відчували цього страху, бо багато хто з них жив місяцями в підвалах. Жінки, що проживатимуть в шелтері, проходитимуть піврічний курс реабілітації. Їм надаватимуть гуманітарну та медичну допомогу. Також тут з ними працюватимуть психологи та соціальні працівники. Завдання наше – їм допомогти самі їм відновитись, допомогти їм у відновленні різних документів, якщо вони втратили, влаштування до школи, соціальним захистом працювати. Локацію, де облаштовуватимуть прихисток, обрали понад 2 місяці тому, каже керівник громадської організації «Елеос Україна» Сергій Дмитрієв. Це був незавершений будинок. Будинок придбаний за кошти громадян Літви. Це волонтерська організація, така як і наша, які просто зібрали кошти за 2 тижні. Це близько 50 тисяч євро і близько 30 тисяч євро на ремонт. Ну, він не зовні був майже в такому самому стані, але не було другого поверха, не було опалення, не було водопостачання, вигрібних ям. У шелтері Святої Ольги зараз проходять реабілітацію 7 жінок з областей, де були чи й досі тривають бойові дії. Галина Марійчин, Назар Вінтунюк, новини на Суспільному, Івано-Франківщина. В Івано-Франківську працівники територіального сервісного центру МВС України здавали кров для військовослужбовців та за бажанням змогли протестуватися на ВІЛ. Доєднатися до них вирішили і бійці, які прийшли у центр. Наші працівники сьогодні знаходяться на робочих місцях, і щоб не відволікати їх від робочих місць, було прийнято рішення зробити це в нас. А також є дуже багато відвідувачів і охочих, які можуть перевірити, як на ВІЛ
чи вони інфіковані, здати аналіз крові і також здати кров на Збройні сили України. Так як ми сьогодні бачимо, згідно черги, яка зараз тут побудована, то в районі 40-50 чоловік буде сьогодні здачі крові. Здає сьогодні кров для захисників країни Ірина Татарин. Жінка – працівниця сервісного центру. Розповідає, що робить це вчетверте. Кожного року, 1 грудня, ми здаємо кров в залежності для кого, на які потреби. Цього року, враховуючи те, що наші хлопці боронять нашу країну в такий нелегкий час, я вважаю це своїм прямим обов'язком, здати кров для наших хлопців, воїнів, які зараз захищають нашу країну. Я вважаю, що кожен свідомий громадянин повинен здати кров. Можливо, це врятує хоча б одне життя, це вже буде дуже круто. Здавали кров у мобільному пункті. Він дозволяє робити забір одночасно у двох людей. Вся кров, яка буде сьогодні здана, заготовлена та перероблена на компоненти, буде надією на життя не тільки нашим пацієнтам Івано-Франківської області, але й нашим захисникам на Сході. Тому дуже дякуємо і говоримо вже не вперше, що ваша кров воює також. Тому що знаємо, що не всі можуть воювати на фронті, але ми можемо воювати на нашому донорському фронті. Галина Марійчин, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Іра, як ви красиво робите тісто. Дуже просто, ідеально. Тисячу вареників зголосилися зліпити для військових переселенців з вадами зору. Живуть вони в селі Грабовець Івано-Франківського району. Їх прихистила у себе місцева жителька Стефанія Капущак. Завтра зранку виїжджають і вже будуть вечором, я думаю, їсти. Ольга Баклюкіна, яка ліпить вареники, евакуювалася із Запоріжжя. Розповідає, тричі на день усі незрячі, які живуть в Стефанії Капущак, моляться за українських військових. Окрім молитви, вирішили ще чимось допомогти. Самі справжні українські варенички. Нібито, гляньте, симпатичні виходять. Хай хлопці наші відчують трошки тепла домашнього в таких умовах. Хай їм буде приємно. Відчують, що за них хтось думає, піклується. Ліплять вареники з картоплею і сиром. Ще має бути підлива зі шкварків. Розкачує тісто, вирізає кружальця для вареників та накладає начинку переселенка з міста Марганець, що на Дніпропетровщині, Ірина Яковенко. У жінки друга група інвалідності із зору. Я завжди хотіла бути чимось корисною для наших воїнів, які нас захищають. А це така справа, що... Вже накладаєте? Так, да, Олечка, зараз я це накладу і будеш. Ага. Вони в Бахмуті, подружки, син служить, теж. І слідкуємо за новинами. Ольга Баклюкіна розповідає, ліпити вареники для неї звична справа, адже вдома завжди куховарить і займається хатніми справами сама. У мене два сина. І в мене є чоловік, в мене немає варіантів. У мене немає варіантів. Я все роблю. Я роблю консервацію, я підшиваю брючки, я пришиваю гудзики, я все роблю сама, вішаю штори, усе прасую, ну, користуюсь сама електричною духовкою. От як і дізнатися, що вже цибуля підсмажена. Ти відчуваєш запах, розумієте? Сира цибуля, то буде сира, якщо вона підсмажується, вона має інший запах. На кухні жінки чергуються, щоб кожна змогла долучитися до процесу. Куховарити також допомагають доньки Стефанії. Вони мають відвезти вареники до Богородчанського волонтерського штабу. Зрозуміло, що вони теж хочуть бути корисними. Тим більше, що багато з них майже ніколи не бачили. І реалізувати себе в будь-чому для них є... якби велика перемога над собою. Захотіли, ми зробили всі умови, наварили всього необхідного. Мука є, картопля є, слава Богу. Охолоджені вареники по 20-25 штук розкладають в пакети, поливають олією та шкварками. Це робиться для того, аби легше їх було роздати солдатам, каже Стефанія. Десь 16 там є або 15. Так. Андрій, будуть бонус. Наступного тижня люди з вадами зору мають намір робити для військових голубці, а потім ще пекти булочки. Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.